Організація з безпеки і співробітництва в Європі до кінця травня наступного року продовжила мандат спостережної місії в російських пунктах пропуску у Гуково і Донецьку Ростовської області. Про це повідомили постійному представництві України при міжнародних організаціях у Відні. Згідно з рішенням, мандат місії залишається без змін. Спостерігачі і надалі моніторитимуть ситуацію пересування через кордон на двох російських пунктах пропуску та повідомлятимуть про це у своїх звітах. Розширювати місію не стало, адже такі намагання одразу заблокувала російська делегація. Інтерпретуючи заяви, українські представники наголосили, що небажання Росії розширювати присутність на інші пункти пропуску свідчить про намір продовжувати агресію проти України. Нагадаю, що місія виконує свою діяльність 29 липня 2014 року згідно з рішенням постійної ради ОБСЄ.